Природні зони – це великі території, які характеризуються певними погодними умовами, видами ґрунтів, рослинним і тваринним світом. В нашій країні виділяють 3 природні зони – 2 основні – мішані ліси та степи та перехідну лісостепову. У горах природні зони змінюються залежно від висоти. Кожна зона відрізняється погодними умовами, видами ґрунтів, рослинами і тваринами, які там живуть. На півночі нашої країни простяглася зона мішаних лісів. Тут водиться багато видів тварин, таких як тхір лісовий, річкова видра, рись, лісовий велетень лось, рідкісний лелека чорний, що занесений до Червоної книги України, тетерук та багато інших видів. Тут є зарості папороті, конвалій. Влітку до лісу всіх вабить корисна чорниця. А до Червоної книги занесена журавлина дрібноплода, російською клюква, та зозулені черевички з надзвичайно оригінальною квіткою. Найпоширеніші тут дубово-соснові ліси. Серед листяних дерев осика, береза та інші. Лісостеп представлений такими видами тварин: симпатичний хом'як, бабак, який віщує прихід весни, всім відомий заєць-русак та лісова красуня козуля. Серед птаства найпоширенішими видами є чапля сіра, кулик, що полюбляє водитися біля води, деркач, пташка, яка дуже погано літає. Тут багато трав'янистих рослин, серед них найпоширеніша Тимофіївка. До Червоної книги занесений шафран, ведмежа цибулька та відомий нам раніше горицвіт. Степова зона займає південь України. Тут водяться вухаті симпатичні їжаки, небезпечна гадюка та різні види ящерок. Над просторами степу ширяють орли. А найбільший птах України – дрохва, що занесений до Червоної книги, так і не навчився літати. Степи вкриті заростями ковили, полину звичайного та волошок та інших рослин. Рослинний та тваринний світ Карпат змінюється від підніжжя до вершин. Тут водяться ведмеді, над горами літають беркути, соколи. У гірській місцевості ростуть такі дерева, як граб, бук. Занесений до Червоної книги тис ягідний та інші види хвойних дерев. Гірська квітка Едельвейс також занесена до Червоної книги.